Група учнів Бердичівської школи-інтернату поїде до Житомира, до музею космонавтики імені Сергія Корольова. Цією поїздкою їх нагородили за участь у конкурсі «Я дуже хочу досягнути у житті». Чого ж хочуть досягнути і ким стати діти, дізнавалися Житомирська обласна молодіжна громадська організація «21 покоління» та громадський освітній центр «Старт-центр». Цей конкурс ми почали проводити з початку березня місяця в трьох школах-інтернатах. Це в місті Бердичеві, в місті Житомирі і в місті Новограді-Волинському. Ну, я вам скажу чесно, що коли ми проводили даний конкурс, ми зрозуміли, що людей, які хочуть робити добрі і корисні справи, доволі досить багато в нашому світі. І ми дякуємо кожній цій людині, яка долучалась до даного проєкту. Якщо хочеш змінити світ на краще, роби якомога більше корисного і доброго, закликають організатори. Оцінюючи творчі роботи учнів, вони звертали увагу саме на щирість і доброту рядків, що їх написали діти. Кожен твір був особливий по-своєму, зізналися члени журі. Особливий тим, що дівчатка і хлопчики ділилися найпотаємнішим – своїми мріями. Інколи мені здається, що в мене не руки, а крила. І я взлітаю в небо і лечу в країну добра, радості, любові, де всі люди дуже щасливі, добрі, тому що я їх буду лікувати і оберігати від різних хвороб. Ставши космонавтом, я побачу світ, радість дарувати, всіх людей любити. Буду я завжди, щоб жили усі щасливо, люди на землі. Я цілунки з космосу подарую всім. У житті людей є своє призначення. І я думаю, що моє призначення – допомагати людям. А ще моя мета – зробити своїм дітям красивим дитинство. Хочу бути дуже доброю мамою. Ці діти такі, як всі. Вони потребують уваги і не потребують співчуття. Кажуть, що роботи писали не заради подяк, солодощів чи поїздки до музею, а так – заради себе. В якийсь момент, зізнаються, навіть стало по-справжньому цікаво відчути себе у кабіні космічного корабля за операційним столом у військовому командному пункті. Мені було приємно брати участь в цьому конкурсі. Я дякую за такі гарні подарунки і за запрошення в музей космонавтики. І я дякую своїм помічникам, вихователям, що допомагали висловлювати мою думку. Організатори конкурсу самі люди молоді, кажуть, попереду ціле життя, тож хотілося дізнатися, яке майбутнє на них чекає. Якщо те, що діти писали у своїх роботах, правда, а у цьому вони не сумніваються, то української нації є всі передумови бути щасливішою і успішнішою. Коли ми прочитали перші роботи, ми поняли, що у нашої країни є надія на хорошее и более счастливое будущее. Потому что в каждой работе практически каждый ребенок написал, что главная цель – это стать честным и счастливым человеком на этой земле. И очень хочется обратиться в первую очередь ко взрослым и сказать, что вне зависимости от того, где живет этот ребенок и какой у него социальный статус, мы должны быть для них примером. Мы должны прививать им самое лучшее. Чтобы они никогда не разочаровывались в своих целях и в своих стремлениях, чтобы у них всегда хватило сил их воплотить в жизнь. Потому что мечты и стремления у ребенка – это самое ценное, что у него есть, потому что они создают с него то, чем он будет в недалеком будущем.